дистанція називається вона комплексна, яка включає в себе три види – фігурне водіння велосипеда, тріал і велокрос. Ці дистанції по протяжності є незначні, але вимагають великої спритності, техніки подолання перешкод, вмілості. І разом з тим ці всі дистанції долаються з певним вантажем. Завтра відбудеться довга дистанція, вона протяжністю є 28 кілометрів, метою якого є подолання різноманітних перешкод і заболочених, і вміння орієнтуватися, і вміння ремонту велосипеда зробити, і складання вмілостей з правил дорожнього руху.